Я хочу сказати, що тільки одне. Неважно, хто буде там піаритися, не піаритися, чи там люба людина, яка прийде до влади, ну, не хоче вона проходити квест, а вона не проходить квест. Вона просто багато чого не зрозуміє. Однозначно службу супровіду потрібно просто обов'язково на мільярд процентів її потрібно створити. Можна пожертвувати квітами, можна пожертвувати травичкою, яку там косять 6 разів на рік. Можна багато чим пожертвувати, але жертвувати іменно безпекою і життям людей, які в цьому саме більше всього нуждаються, потребують, просто не можна. Це буде однозначно, що неправильно. Зараз одну секунду, бо в нас вода набирається в башні. Але скажіть, от саме ваші враження, як ви себе відчували, коли ви ходили? Що ви відчували в той момент, в ті моменти? Два моменти основних. Якщо все-таки. Зараз, тільки секунду. Зараз воно про. Ось тепер. Якщо все-таки ви йдете з людиною, яка вас супроводжується, тоді виявляється відчуття безпеки. А період, коли тебе залишають і ти стоїш сам. Вся надія йде на твою тростину. Якщо ж тростини в тебе немає такої, як має бути, це якась безнадійність, це, не знаю, там, порожнеча, і це неможливо по-інакшому передати. Тобто ви ніхто, ви ноль. От, ви відчуваєте, що довкола йде життя, все рухається, є, в транспорт їздить, вітер дує, люди ходять, але в той же час ви один, ви одинокий, ви просто один. Тому однозначно потрібно, щоб був супровід. Це мільярд процентів. Я навіть кажу, що супровід з транспортним засобом, щоб виділялося там не тих 100 тисяч гривень, а набагато більше. Щоб воно має бути. Має бути, неважно, я пройду, не пройду на ці вибори. Це взагалі не грає ролі, взагалі ніякої, ноль. Я буду боротися до, після, під час там, і виборів. І напевно, що якщо це буде тема слідуючих моїх років, за що я буду воювати, я буду за це воювати, я вам гарантую 100%, щоб вона була створена. Або ми тоді, якщо ми не зможемо створити її на базі міської ради, значить ми її створимо на базі меценатів, які готові просто фінансувати заробітну плату пані Орисі або будь-кому, хто готовий стати на цей шлях. От і все. Все дуже просто. Тому ми завершуємо. Я вам, Володимире, щиро дякую. Щиро дякую за те, що ви погодилися. Я прошу всіх вас, долучайтесь. Тут нема нічого страшного, складного. Взагалі. Ось. І до нових зустрічей на наших стрімах. Всім дякую, хто дивився. Хто не дивився, обов'язково подивіться. Прошу вас про поширення цих всіх публікацій. До нових зустрічей. Дякую. Дякую. Зараз треба... Ви готові? Ви готові? Ви готові? Ви готові?